У 29 років хмельничанка Ірина Кучерява захворіла на рак. Про свій діагноз дізналася не одразу, розповідає жінка. Додає, лікарі нічого їй не казали, але радили пройти хіміотерапію для профілактики. Я пройшла тих 3 курси, і вже після 3 курсів я зрозуміла, що в мене насправді не все так добре, як здається. Бо на операцію я попала дуже швидко. Тобто я навіть не усвідомила. Я, наприклад, мене в суботу положили, в понеділок мене вже оперували. Ти навіть не якби такий вже був стан. Це була 2-га стадія в мене. Після однієї операції довелося зробити ще одну на печінці, де діагностували пухлину, каже Ірина Кучерява. Я поїхала в Київ, інститут раку, і там я вже, в принципі, пройшла ще операцію і пройшла ще 6 курсів хіміотерапії. Ти розумієш, що в тебе смертельна хвороба, і тут вже доля випадку якогось. Мені дуже пощастило, що мені такі і лікарі попалися, і всі родичі мої мені допомагали. Це пережити, да, дуже важко. Ну, люди потрапляють з різними стадіями. І виходили з хвороби з різними стадіями. І з третіми виходили. Але є людина, падає духом, і з першої стадії дуже швидко покидає життя. Тобто тут треба хвататися за життя. Ірина Кучерява додає, після перенесеної важкої хвороби життя поділилося на до й після неї. Я переосмислила взагалі існування, людське існування. Коли раніше робота, дом, да, то зараз я думаю набагато глобальніше. Дивлюсь на світ, на людей. Тож те, що я для себе відкрила точно, що треба допомагати важкохворим людям, тому що це насправді рак, він дуже багато грошей з'їдає. Подолавши рак, Ірина разом з сім'єю почала подорожувати Україною та Європою і цікавитися всім новим. Ми взагалі робимо такі тури, і причому їдемо самі авто. Чоловік мій все організовує, і ми по Європі. Ми були в Франції, це саме таке далеке, куди ми заїжджали. Ми були Італія, дуже сподобались мені в Альпах. Зібрали кумів своїх, і нас було 7 чоловік в машині. Ми ж були в Італії, в Венеції. Цілий день гуляли. Тобто ми так організовуємося всі разом. Жінка переконана, для людини нема неможливого, якщо є велике бажання. Леся Боровець, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.